Без закордонного паспорта та авіаквитка перетнути Середземне море цілком можливо. Це засвідчить фестиваль культури Global Village. У Івано-Франківську його проведе міжнародна молодіжна організація ISEC в рамках програми волонтерських стажувань. Представники 4 країн продемонструють свої національні страви, костюми, танці та пісні. Фестиваль теперішній, він одноденний, він починається о 12 і закінчиться приблизно біля 5. Ми будемо демонструвати культуру та танці таких країн, як Туреччина, Єгипет, Індонезія. А також ми запросили івано-франківських майстрів, для того, щоб вони провели майстер-класи. І так ми поєднуємо українську культуру та іноземну. Фестиваль культур в 11 відбудеться у Івано-Франківську. Він руйнує певні стереотипи та зближує різні нації. Волонтер із Туреччини Ялче вперше братиме участь у такому проєкті. На фестивалі презентує традиційні турецькі напої та знамениті солодощі – лукум та пішмані. А от волонтер з Єгипту Каріш Торек виконає національний єгипетський танець – мафії. Фестиваль важливий для нас. Ми поділимося своїми помислами та емоціями з івано-франківцями. Також будемо мати можливість побачити інші культури. І з цього приводу обміняємося думками. Це свято об'єднує нас. Ми маємо порозумітися, адже культура – це найкраще підґрунтя для поглиблення співдружності. ISEC систематично проводить соціальні та культурно-мистецькі проекти. Серед студентської молоді розвиває лідерські якості. Віра Ковцун, Мирон Василик. Новини на Вежі.